більше. Ми подали всі ці документи, ми з ним займалися, правоохоронні органи, ми подали заяву, що порушені права громади з приводу цієї лікарні. Вони займаються, йдуть своїм шляхом. І постійно ми на зв'язку з Чехією, і буде гарно, якщо сам пан Максим, який веде перемовини, розповісить про це питання. Цей апарат включений в капітальний ремонт радіологічного корпусу. І ведуться строїтельні роботи. Закінчення строїтельних робіт заплановано на 31 грудня 2021 року. Якщо вони здадуть цей апарат раніше, ми будемо в захваті і зможемо скоріше запустити. На даний час апарат знаходиться на території нашого обласного центру онкології, де ведуться, ще раз повторюю, строїтельні роботи, які ще не закінчилися. Для пуска першого етапу цього апарату потрібне радіоактивне джерело кобальт-60. Це радіоактивне джерело виготовлюється в Російській Федерації, потім поставляється в Чеську Республіку, в Чехію і потім транспортується до нас. На цій неділі я мав розмову з директором Укрізотоп Олександром Пасіковим, який кілька місяців шукав альтернативних поставщиків радіоактивного препарату КОВ. Ці альтернативні поставщики можливі, цей ізотоп виготовлюється в Бразилії, в Южній Африці, в Южній Кореї і в Китаї. У нас на цій неділі буде перемовини стосовно стоїмості альтернативного істочника. Тому що, швидше за все, російський істочник, можливо, відрізняється ціною від транспортировки з Бразилії або з Южної Африки. Як тільки у нас буде вирішення питання стосовно стоїмості цього істочника, можливо, із Російської Федерації, і тоді можемо знати, коли він буде до нас поставлений і інсталірований апарат. В дальнішому інші частини відділення вже відремонтовані, вже повністю відремонтовані палати. Ми чекаємо, коли строїтельна компанія передасть їх згідно черги їх строїтельства нам, і ми запустимо хворих туди. Після того, як ми введемо ці строїтельні об'єкти в експлуатацію. Нас просто ввели в оману, і ми декілька місяців втратили, тому що нам сказали, що це джерело Чехи нам поставлять, і все нормально, і що проблема в компанії посередники Ізотоп, тому що там трьохстороння угода, і що вони не мають сертифікатів, у них були проблеми з ліцензуванням і таке інше, що вони не можуть його розтаможити і завести в Україну. Але коли ми вже зв'язалися, особисто я, із Укрспецекспортом, щоб можна було його завести як вантаж подвійного призначення, з'ясували, що все в них нормально, в них є сертифікати, ліцензії, вони можуть, але немає цього джерела. І тоді ми вже вирівнялися, зрозуміли, що шукати і розмовляти зовсім треба по-іншому із іншими першоджерелом чехами, які зобов'язалися нам це поставити. І зараз лише в травні, коли все це з'ясувалося і звелося докупи, ми вже пошли, Максим особисто веде перемовини з чехами, і вони сказали, що там протягом місяця або півтора вони знайдуть, нададуть вартість, можливість поставки, і щоб воно відповідало першому договору. Тому ось така ситуація. Ми зараз чекаємо все ж таки результат, яка це буде країна. Для нас ми розглядаємо інші країни, такі як Бразилія, оскільки, ви знаєте, нашу неприпустимість взагалі діалогів і взаємозв'язків з Російською Федерацією. Тому ми розглядаємо інші країни і чекаємо від них саме чіткого плану дій і коли вони зможуть.